Протягом 2013 року слідчим відділом фінансових розслідувань Криворізької південної об'єднаної державної податкової інспекції Головного управління Міндоходів України в Дніпропетровській області під процесуальним керівництвом прокуратури міста розслідувано 9 кримінальних проваджень по кримінальним правопорушенням вказаної сфери. За наслідками злочинної діяльності вилучено алкогольної продукції близько на 537 тисяч гривень. Водночас слід зауважити, що у 2014 році прокуратура міста Кривого Рогу продовжує займати принципову позицію по кримінальним правопорушенням вказаної сфери. Так, 22 січня 2014 року Жовтневим районним судом міста Кривого Рогу визнано винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 204 Кримінального кодексу України, одного із підприємців міста Кривого Рогу, який в період з січня по квітень 2013 року збував незаконно виготовлені алкогольні напої, внаслідок чого один із громадян, мешканців міста Кривого Рогу, отруївся. Суд, проаналізувавши зібрані, дослідивши зібрані стороною обвинувачення докази, прийшов до висновку, що дана особа є винною у скоєнні вказаного кримінального правопорушення і призначив покарання вказаній особі в межах санкції статті частини 1 статті 204 Кримінального кодексу України у вигляді штрафу в сумі 17 тисяч гривень з конфіскацією незаконно виготовленої алкогольної продукції.